подивилися гарнесенький мультфільм. Ну і що, ще Піку, один. Ти не встиг відпочити? Я не хочу слухати наступні правила. Чому? Тому що мені треба буде ходити на купання з такою книгою і читати, що можна робити, а що не можна робити. Бо я не вивчу Піку, навіть твої правила. А ти ще, мабуть, любиш пострибати з усіляких там пірсів, місточків, так? Ти звідки знаєш? Ти дивилась, як я того літа стрибав? Ні, Піку, я просто по тобі бачу, що ти в нас такий непосидючий, веселий. І сміливий. Так, це точно. Але сміливим так само треба бути з розумом у голові. Треба ж попередньо перевірити дно. Перевірити, чи достатня там глибина для того, щоб пірнати. А то уяви собі, ти пірнаєш і встромляєшся ніжками у дно. І що це буде? Ти ж можеш так собі навіть ніжку зламати. А, раптом там камінчик, ну дійсно. О, тим паче. Тому треба, друзі, пірнати тільки там, де на прозора... глибині. Піку, дай мені нормально доказати. Тільки там, де прозора водичка, там, де видно дуже гарно дно, і там, де є достатня глибина. А яка це достатня? Ну, так, щоб ти міг добре пірнути і не врізатися ніжками в дно. Ой, слухай, оце скільки років жив, пірнав, а тепер не знаю за цими правилами, як все робити. Треба тепер іти тренуватись і тебе з собою брати. А ти ще, мабуть, одразу після того, як тільки вибігав з водички, отак розлягався на сонечку і засмагав, так? Ні, отак, отак. Отак, так? Ну, ми з друзями так і подумали, правда ж, друзі? А ви теж, друзі, так лягаєте, отак? А так не можна робити, тому що лікарі радять спочатку краще декілька хвилиночок посидіти в затінку. Там холодно. Так, там може бути трішечки прохладно, проте твій організм не отримає такого шоку з холодною водичкою одразу на пекуче сонце. І знову я тобі кажу, тепер, коли настане літо, і ми відкриємо купальний сезон, я тебе візьму за ручку такою. Давай ручку. І ти будеш ходити і все мені розповідати. Добре, але, Піку, я точно впевнена в одному, що одне правило ти робив безпомилково. Яке? Це те, що ніколи не можна купатися наодинці. Обов'язково поруч з тобою повинні бути друзі, батьки або хтось із рятівників, наприклад. Щоб, якщо щось раптом трапиться, треба, щоб тебе врятували вчасно. Зі мною нічого не трапиться, але ти права. Я з друзями завжди купаюся, або з батьками. Так, це точно, Піку, тому що мені здається, одному тобі було так сумно купатися. Ні, тепер я буду ходити з тобою, тому що ти мені весь час будеш розповідати усі правила. Добре, тож, друзі, задля того, щоб запобігти неприємності, і задля того, щоб у вас після літнього відпочинку залишилися тільки гарні позитивні враження, запам'ятайте наші правила. І використовуйте їх теж. А також намалюйте, як ви пірнаєте з пірсу. Так, це точно, друзі. Але не забувайте про ці правила безпеки. Тобто гарного вам початку купального сезону, коли так. Водичка буде тепла, але ті всі правила нам треба з вами вивчити. Я це зрозумію вже, хоча Камінної гори. Ти мені все будеш повторювати. Добре, Піку, домовились. А поки що кажемо вам до нових зустрічей, друзі. Бувайте!